У Запорізькій області відбулися наймасштабніші командно-штабні навчання за останні 10 років. Три дні свої навички і злагодженість дій у надзвичайних умовах відпрацювала ціла низка служб. Як усе було, бачили наші кореспонденти. На залізничній станції «Запоріжжя-2» теракт. Диверсійна група в самому центрі міста підпалила кілька цистерн з десятками тонн нафти. Залізничники відчіпляють від складу пошкоджений вагон. Далі до справи беруться рятувальники. Майже півсотні людей. Передусім намагаються охолодити охоплені полум'ям цистерни. Уже потім пошкоджену цистерну заливають піною та накладають спеціальний бандаж. Надзвичайну ситуацію ліквідували менш ніж за півгодини. Утім, кажуть рятувальники, під час таких навчань нормативів не буває. Тому що пожежа – це непрогнозований, неконтрольований процес, і умови можуть бути дуже різні. Нормативи можна відводити в тому випадку, коли є певні умови, тоді можна виконувати якісь нормативи. Злагодженою роботою залізничників і рятувальників у штабі територіальної оборони задоволені. Під час ліквідації загиблих та пошкоджених осіб не було. Тобто ми задачі свої справи вчасно. А це вже захоплення злочинців. Щоправда, інших. За сценарієм ще одна диверсійно-розвідувальна група пробралася в регіон. Їхня мета – теракт у військовій частині. Після відмови бандитів здатися, спецпідрозділ СБУ йде на штурм. На теперішній час це питання дуже актуальне, тому що за 200 кілометрів від нас відбуваються бойові дії. Саме такі тренування вдосконалюють опит, досвід. Нет предела совершенства, конечно, ошибки бывают. Работа над ошибками проводится систематически. Командно-штабні навчання Запорізької області тривали три дні. Тут відпрацьовували не лише оперативні дії, а й злагодженість та взаємодію силовиків із цивільними службами. За масштабом таких навчань тут не проводили від 2006 року. Олег Решетняк, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область.